вітаю, через що ви мені видали мут за... Шановний, звідки до автомобіля? Зачем сигналиш? Під'їжджайте, щас пропустимо. Ну, автокнопка. Зачем ви сигналиш? Ну, може, тому що відкрив, у вас є якісь питання, Зачем? шановний. Зачем ты сигналишь, алло? Зачем ты сигналишь? Ну, чё ты мне відповіді не даєш? Опа. Інструктор зараз першого боля. Не так. Блядь, сука. И шо это, блядь, такое, нахуй? И шо это, блядь? А что ты делаешь, маленький? Шановний, що ви, тому що може ви б'єте автомобіль.